Ну що, Катюнь, розказуй, що буде далі. А далі у мене для вас буде сюрприз. У нас відтепер нова рубрика з'явилася. Називається вона «Культ похід». Ось зараз вже тепло, весна, у нас романтичний настрій, і ми думаємо, куди піти, де провести класно час з друзями, з коханими. І взагалі, що подивитися ми можемо у нашому місті. Тож, далі «Культ похід». Весна, коти цвітуть. Дивимось. Інтерактивна екостежка Голосіївського лісу. У будь-який день та час, навіть якщо у кушинях порожньо. Весна, перше сонечко, чудовий настрій, саме час подумати про активний відпочинок. Київ – дуже зелене місто. У столиці сотні парків і скверів. У деяких розробили навіть маршрути здоров'я. Це примарковані стежки по мальовничих місцях. Такі маршрути є в парках Сирецький Гай, Нікольському лісі, парку Дружби народів, у лісі Пуща Водиця. Ось у Голосіївському парку є ще інтерактивна екостежка, пізнавальний маршрут по національному природному парку. Маршрут у майже 3 кілометри, триває прогулянка десь півтори години. За цей час можна дізнатися все про рослини, тварин і комах в цьому лісі, навчитись знаходити червонокнижні гриби, дізнатися все про війну дубів з грабами. За маршрутом розташовані інформаційні таблички, які можна і потрібно чіпати, крутити, фотографувати, порівнювати і дивитись на них під різними кутами. Також тут є таблички-підказки, які допомагають насолодитись прогулянкою, пропонуючи послухати спів птахів або намалювати пейзаж. До речі, цього року Голосіївський парк планують цілковито осучаснити. Зокрема, на озері планують встановити аератор у вигляді фонтану. Доріжки, по яких звикли ходити люди, викладуть плиткою. Також облаштують прогулянкові доріжки вздовж озера. Тож, чим не привід закохатись у дивовижне місто ще раз, гуляючи зеленими оазами? Музей грошей при Національному банку України. Вхід в останній понеділок кожного місяця безкоштовний. Ну хто з нас не любить гроші, особливо коли вони у власних гаманцях. Але ще більше коштів можна знайти у музеї грошей. Так, таки є у столиці. Але тут, як і належить усьому, що стосується грошей, усе серйозно. Щоб потрапити на екскурсію, необхідно записатись на сайті Національного банку України, додавши до заяви також копію паспорту. Через пару днів вам передзвонять співробітники музею і погодять зручну дату і час відвідування музею. Екскурсія — це не тільки шанс дізнатись історію грошей, подивитись на старі монети, але й можливість поблукати залами Національного банку України. Сама будівля була збудована у 1904 році, і архітектура нагадує більший італійський палац. Всередині збереглися інтер'єри центрального операційного залу, куди вас так само заведуть і навіть дозволять сфотографуватися. А в кінці екскурсії можна буде самостійно викарбувати собі монетку на пам'ять. Весело ж! Київський Хогвартс будь-коли навіть з порожнім гаманцем. Фанати Гаррі Поттера є серед нас, навіть якщо ні, пропоную прогулятись київським Хогвартсом. Саме НАУ називають студентське містечко КПІ. Тут є і корпус замок з величезними баштами, і старий паровоз, що загубився між дерев, і статуї професорів, які ніби стежать за тобою, і загадково магічне пристосування у бібліотеці – маятник Фуко. А ще тут є справжня скриня із скарбами – музей КПІ. Тут і колекція моделей літаків та гелікоптерів Сікорського, і справжній космічний корабель «Восток-4», і залізничний артефакти, і все це абсолютно безкоштовно. Так що запасіться часом і вперед на зустріч з магією. Тільки не забудьте попередньо зателефонувати та записатись на екскурсію до музею. Так, рубрика «Культ похід» була у нас щойно. Подивилися, куди походити. Що цікавого нового побачити? До речі, пишіть нам, куди б ви хотіли б сходити у нашому місті, що чудово подивитися. І ми обов'язково про це вам розкажемо більше. І ми туди сходимо за вас. Якщо ви мене зараз бачите, то ні, зі мною все нормально, просто ранковий бадьорий ефір закінчився, і повтор ви можете подивитися на нашому YouTube-каналі. Підписуйтесь! А для того, щоб ви бачили першими наші інтерв'ю та корисні усі інформації, позитив наших чудових гостей, натискайте дзвіночок, і тоді буде все оперативно і класно. Музика.
Дякую.